Мяу! Привіт! Назарія шукаєте? Зараз буде. А я тут мандрувати по світу. Машинку вибираю. Що? Скажи мені, що буде сьогодні? Салат готуватимеш. Червоний колір зараз, зелений колір зараз, чи синій колір зараз? Привіт! Ось так я граюся зі своєю кулею. Я знову сам вдома. Хоча... ні, зі мною мій кіт Ватсон. Знайшов! Це мій кіт Ватсон. Привіт! До речі, він належить до класної породи британців. Ці коти відрізняються м'яким і веселим норовом. Чепурніші стюлі та ніколи не ображають маленьку дитину. Мій кіт дуже добре грається з моїм молодшим братиком. Їжі вони неперебірливі. Вот, ну що, не хочеш гратися? А я! Цю гру мені подарували нещодавно. Давай, Ватсон, пограємось. Ватсон, ти переміг. Я тебе вітаю. Ще Ватсон думає, що йому подарували цю гру. Він купає дзихи і тікає в якесь своє таємне місце. Ватсон, зелена твоя, а червона моя. Молодець. Я переможець. Мяу. Нарешті я переміг. Давай останній раз, Ватсон. Ти виграв. А мені це більше подобається. Мяу. Ну що, Ватсон, погралися? Тепер будемо готувати салат для мами і тата. Ну, йдемо на кухню. Дивись, Ватсон, як я готую. Мяу, готуй, а я потім прийду. Звісно, коти цього не їдять, а ми з задоволенням. Отож, я буду готувати салат з буряка, майонезу, чорнослива, горіхів та чеснику. Ой, чуть не забув про сіль та перець. Всі продукти я приготував заздалегідь. Відварив буряк, помив чорнослив, почистив горіхи та чесник. Натираємо буряк на терці. Ой, так буде краще. Перший буряк готов. Натираємо другий. І останній. Ось так, швидко це робиться. Тепер треба помити руки. І давлюємо чесник. Один, другий. І все, це очищаємо. Більше вона нам не знадобиться. Нарізаємо чорнослив. Діти, будьте обережні, коли працюєте з ножем. Готово. Додаємо чорнослив. Не вистачає горішка. Моя мама любить класти орішки великими шматками. В
залишився майонез. І добре перемішуємо. Ой, забув про сіль та перець. Перець теж дуже корисний. І добре перемішуємо. Думаю, достатньо. Треба спробувати. Класно! Мені сподобалося. Напевно, татусю і мамусі теж сподобається. Готуйте і ви своїм рідненьким щось смачненьке. До зустрічі! Рецепт записали? Будемо працювати. Зроблено.